Аліна Білоус, студентка, викладає польську мову в товаристві поляків в Миколаєві. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Я сподіваюся, ви вдома не снідали і принесли все до нас. Ну так, готувалася тільки попередньо. Що взагалі поляки їдять на сніданок? Чим снідають? Ну, взагалі, якщо говорити про типовий польський сніданок, то має складатися з основних трьох інгредієнтів, так би мовити. Перше – це хліб, хлібні вироби, може бути якась булка, може бути здоба будь-яка. Потім це має бути ковбаса, польською, між іншим, кеубаса. І так, може бути також шинка, ще досить часто використовують сосиски польської парубки, і також використовують щось, щоб намазати, для змазування. І якщо говорити вже про це, то хтось використовує масло, це вже хто як любить. Деякі використовують такі спеціальні вершкові сиркові такі крема різні, і вони, власне, зараз стають більш популярними. Це щось типу того, що зараз у нас є закуски, оті пікніки, які називаються, то, власне, польською теж є такий канапковий шметанковий сир. Ти. Так, і його, власне, використовують для змазування бутербродів. А бутерброди, між іншим, польською канапки. Тобто можна сказати, що поляки полюбляють канапки, а з чим? Полюбляють канапки і запивають чаєм хербато. То і використовують теж каву, польську каву. Хербато – це, мабуть, якийсь природний, я не знаю навіть. Фіточай якийсь, так? Звичайний чай. Звичайний. Будь-який чай називають хербарі. А в мене одразу асоціація гербарі, знаєш, засушене. Не, чи це фруктовий чай, то це овоцова хербата, ну і так далі. Зрозуміло. А чи полюбляють поляки канапки з кавіром? Ікрою. Зрештою, можуть, так. Але якщо говорити про канапки взагалом, то дуже багато варіантів. Можна використовувати і джем, якщо це говорить про солодкі якісь бутерброди. З ікрою також, але не так часто. Частіше за все це має бути ковбаса і сир. Це таке ідеальне поєднання для ранкового прийому їжі. Ну добре, давайте тоді будемо щось робити, так? А то вже Тетянка там сидить, вже така чекає. Я вже чекаю, коли ж ви будете намазувати, будете робити бутерброди, а от так, я хотіла, наприклад, запитати, знаєте, ну, дівчата, от, як полячки взагалі до сніданку відносяться? Можливо, вони якісь дієтичні люблять, чи дуже вони так на дієти свої оці дивляться? Чи вони теж так снідають нормально? Це залежить від того, хто як. Хто де працює? Мабуть, ті, хто працює на телебаченні. Як ставиться до свого здоров'я, можливо, теж. Тому що можна використовувати пластівці, там, заливати їх молоком, йогуртом. Взагалі, якщо дивитись там польські ранкові програми, наприклад, то дуже часто вони використовують молочні продукти. Навіть зараз в бутербродах вони використовують цей сирковий крем, щоб намазувати їм на них і так далі. Угу. Тобто вони все одно, дівчата слідкують за своїми фігурами, так? Угу. Тож не просто, не тільки українці, так? Там якісь використовують свої дієтичні продукти. Українок є конкуренти. Угу. Ну що, давайте починати, що у нас? Ну, щоб зробити такий типовий, звичайний бутерброд, канапку, необхідно, візьмемо просто, ага, добре. А на ніж як буде? Ніж, нуж. Нуж. Так нуж. І буде. Угу. Беремо хлеб. Схоже теж на хлеб нуж. Нуж, да? Ага. Так, як намазуємо просто цей. Він має досить такий приємний, ніжний смак. То хто буде це мати це справжній час? Польський? Так, так і називається шметанковий канапковий сир. Так. Навіть не просто. Навіть це така кремова, густа, може так, сировина чи матеріал. І не сметана, так, і так. Не сир. Угу. Щось між цим, між тим і тим, посереднє. Так. Ну і хто як може декорувати, хто як хоче, можуть використовувати і помідори, і огурці. Це все залежить, власне, від любителя, хто як буде це робити. А томати і огірки як пискою? Помідор. Це помідор. Так. І огурек. Огурець. Так. Декорувати огурець. Можна хто як любить, а також використовують зелені багато дуже, салати там різні. І якщо ми вже почали говорити про цей шметанковий сир, то його використовують як заправку до салатів.
Можна, наприклад, так подрібнити на кубики огірки і помідори, і це все заправити цією густою масою, і, власне, буде такий досить смачний салатик. Я думаю, потрібно ще намастити, тому що... Я зараз дивлюся, думаю, що українці, якщо потраплять у Польщу, там не знають польської мови, все одно зрозуміють, що їм роблять, так? І я так дивлюся, що на сніданок вони все ж полюбляють ще овочі, так, от собі, фрукти, дуже, тобто це так, у них як складова основа. Як необхідно, так обов'язкова складова має бути. І є, якщо це вже ми говорили про типовий сніданок, є ще таке поняття як краковський сніданок, снідання краковське, і там вже інгредієнти ті самі, тільки додаються ще деякі салати і до сосисок використовують гірчичний такий соус. Ого! Так. Гірчицю на сніданок, це, мені здається, може, щоб збадю рики має бути. Просто, і так, гірчиця, між іншим, муштарда, і такий сос муштардовий теж можна використовувати на сніданок. Так, завтра скажу, зробіть мені сос муштардовий. Ти ж сказала, що ти не любиш гірчицю. А я спробую, ну, хочеться ж потрапити у Польщу, хоча і в Миколаєві поки що. Тепер просто сиром якимось там... Щось таке ніжне, легеньке, побільше зелені. Легеньке завжди кожного ранку, а ось щось зробити таке от по-польськи, я думаю, це дуже цікаво. Давайте ще один. Я думаю, взагалі, нас, ті, хто зараз і за камерами, і ті, хто подалі там сидять, вже... Я думаю, Олена і глядачі всіх налаштовує їсти, так? От, бачимо так гарно. Мабуть, у того, у кого зранку немає апетиту також, подивіться і скаже, ой, зараз піду зроблю такий бутерброд легенький, начебто. Кубаса там, ням-ням. Але поживний, можна сказати. Поживний. Ось так зранку поснідаєш такими канапками, вип'єш. Я думаю, що ви ще раз по-новому накладаєте. Ну, по-різному ж можна, хто як любить. Потім оберете, який кому більше сподобається. А ще є такий цікавий факт, що у поляків немає такого поняття, як обідня перерва. Коли вони зможуть піти пообідати, є такий трохи ланч, ну можна там, але не так багато часу. Тому вони мають і зранку добре, так, тому і говоримо, що тут є і ковбаса, і сир, те, що дає енергію на цілий день. І запивають чаєм, кавою. А потім на ланч вони ж теж не будуть мати так багато часу, щоб знову поїсти якоїсь, може, каші з м'ясом чи ще чогось. Тому це у них є такі закуски, але вони є досить ситними. Тобто основа йде на сніданок, так? У них обов'язково добре поснідати, щоб потім цілий день мати сили. Мати сили. Так. Ось так. Вони не відлучаються так на обідню перерву, вони працюють, вони заклопотані, але зранку добре поснідають. В принципі, як і ми. Ну, так, буває. Так, темп життя пришвидшується всюди. Тобто я від вас хотіла, ми от вчили цілий тиждень польські слова. От, і, які, мабуть, такі... будемо наступного тижня також вчити, бо дуже цікаві багато. Дуже цікаві, дуже смачні. От хотілося від вас почути, можливо, не сніданок, а от такі типові слова, які обов'язково варто знати, бо фрази, от коли ми приїжджаємо до Польщі, от, можливо, щоб не загубитися, якось попитати допомоги, бо от у нас наша Інна губилася в Києві, вона розказувала, як вона там шукала себе, а от в Польщі, я думаю, це важкувато. От від вас декілька слів, можливо, якихось речень, як знайти себе в Польщі? Ага. Ну, то якщо ми приїжджаємо і не знаємо навіть, куди нам поїхати чи доїхати, то перша фраза, яку маємо запитати, то це «як доїхач». Як доїхач. Як доїхач. І, ну, і може ми там можемо показати адресу, за якою треба, то вони нас зрозуміють і допоможуть. Ну, і обов'язково, якщо там, якщо людина не зрозуміла те, що ми запитали, то вона буде говорити про «ше». Тобто не треба так лякатися цієї фрази, просто треба буде подивитися. Що він просить мене, як доїхати? Ну, і обов'язково потім дякуємо, можливо, там дзінькує, там за помус, коли вже нам показали, як куди доїхати. А якщо не показали, і ми злі? Шукаємо ще одну людину. Розвернулася і так, шукаємо ще одну людину. Ну, а ми будемо шукати ще одні нові слова наступного тижня. Дякую вам. Дуже смачно сьогодні було, дуже класно.